Вогонь, ніткий сморід та величезні клуби диму. Пожежа спалахнула будівлі по вулиці Біологічній, близько 11 ранку. На місце одразу прибуло 10 пожежно-рятувальних підрозділів. Для приборкання вогню залучили автоцистерни та іншу спецтехніку. І по приїзду було встановлено, що горить покрівля. Вже в 11 площа пожежі складає біля 100 квадратних метрів. Були залучені сили, це 8 відділень на автоцистернах і 2 автодробини. Як виявилося згодом, загорілися на доходу поверхового складського приміщення. Швидкому розповсюдженню пожежі сприяло те, що вогонь охопив дерев'яні конструкції, кажуть рятувальники. Пожежу локалізували протягом півгодини. Майже другі дня рятувальники ліквідували повністю. Попередня причина, попередня на теперішній час, це короткозамикання електропроводки. Це, бо там і була електропроводка, і є посвідчення людей, котрі казали, що вони проводили там деяку роботу і залучали там і підключали електрообладнання. Внаслідок загоряння ніхто не постраждав. Остаточні причини виникнення пожежі будуть встановлювати експерти. Данило Попов, Владислав Самойлов, агентство «Тільвінія новості».